згодом у програмі. Україна пам'ятає, світ визнає. Під таким гаслом українці діаспори вшановують пам'ять жертв Голодомору. На інавгурацію Барака Обами до Вашингтона можуть приїхати 3 мільйони людей. 2 грудня відкривається інформаційний центр Капітолію, побудова якого коштувала понад 620 мільйонів доларів. Виховання дитини хвору на аутизм – історія однієї родини з Юти. Від економічної скрути у США страждає світовий ринок діамантів. Доброго дня, вітаємо вас з Вашингтона черговим випуском «Вікна в Америку» у студії Наталія Леонова та Андрій Годованець. Україна і світ вшановують 75-ту річницю Голодомору. Представники української діаспори у США розпочали відзначення трагедії ще рік тому і провели за цей час чимало акцій.